світі баб. Всім привіт! Знову з вами я, Моніка. Сьогодні я відвідала майстер-клас кольорові олівців дитячої планети. Що важко було вимовляти? Я їсти не можу, я спати не можу, і свій комп'ютер я вмикаю. Коли же нарешті заснуть ці дорослі, я в інтернеті політаю. Ну лайкни мені лайки, лайки, додайся на Фейсбуці, друзі, мене побачиш на Ютубі, також в Інстаграм. Ну лайкни мені лайки, лайки, давай побачимось у Скайпі. Щоб друзями я погуляла, тобі не набридло, кажу я їй ні, і гаджет швидко приховала. Хоч дуже матусю, люблю я тебе, і друзів маю я багато.